Вітаю, друзі. Я знову в магазині «Прапорщик» на «Січових стрільців». Приїхав в зброєву майстерню і заодно, поки майстер займається моїм, як кажуть, стовбуром, стволом, тобто, то я трошки вирішив подивитись на цей раз арки в калібрі 308. Тут дали мені помацати три штуки і почну я, певно, з Ругера. Ругер СФАР, 308 калібр, 20 дюймів ствол, як бачите, такий агресивний двокамерний ДГК, регульований газблок, я так розумію, тут стоїть, і райфл-система, газова система. Полегшена цівка з такою виборкою, тут магазин. Під магазин шахта, ловер, ну, рукоятка взведення не двостороння, але на апері, як бачите, є значок компанії Ругер. Приклад, максимальне складення в такому от вигляді. Це у нас Mag-Pull, так само як і Pistol Grip Mag-Pull. Trigger Guard, тобто скоба захисна. Не зрозуміло чия, але магазин теж, це наскільки на штук, на 20 набоїв, теж Mag-Pull магазин. Рукоятка, я так розумію, у них своя і доволі невеличка. Тобто маленька рукоятка для такої гвинтівки, це як, ну, більше, можна сказати, гвинтівка марксмена. І, до речі, дивіться, яка вибірка зверху на планці Пікатіні, на пері, так само, як і на Хангварді є зверху. Полегшення не полегшення, але, ну, деякий такий конструктив своєрідний є. Люфта немає як клас, чесно кажучи. Пружина доволі туга, але при цьому тут короткий бафер стоїть. Скоріше за все, тому що коротенька труба приклада, звичайно. Також антапка з QD-портом, і на цей раз це не Mag-Pull, а Ruger, своя, вони самі виготовляють, ось набито навіть Ruger. Ну, по ухватості, о, сюди палець зручно, до речі, класти цю виїмку, якщо так цілитись. Ну, чесно кажучи, з таким стволом ви розумієте, що це буде, ну, як мінімум, марксменка, тому що як штурмова гвинтівка в 308-му вже наче себе цей калібр трошки пережив. Так, давайте я спробую відкрити, подивитись, що у нас всередині. Угу. Доволі туго стоїть. Ні, не буду я собі нігті зривати. Ну, що ви там хочете побачити? Видно з кількома отворами, дросельні отвори на затворній рамі, які скидають порохові, надлишки порохових газів при роботі автоматики. До речі, стандартні отвори тут знаходяться, а тут ще спереду є для додаткового очищення, скоріш за все, зроблено ці отвори. Зараз я спробую подивитися. І полегшення, тобто, по суті, дві секції для скидання газів і для того, щоб не так сильно забруднювалися пороховими газами сама лічина затвору. Така дивотнітівочка. Ruger SFAR. До речі, за неї, здається, казали, що в неї коротший ловер. Верніше, ловер тут взагалі. Такий є ТВАР 15 майже по довжині, так, воно так і є. Якщо порівнювати по леверам, давайте я спробую вам показати. Звичайно, наприклад, Diamondback. Я сподіваюся, що вам буде видно, якщо так покласти однаково, то можна побачити, що у SFAR сам корпус, тобто ловер апер, вони коротші, ніж звичайних R10. Бачите, я по цівкам вирівняв, і якщо так дивитись, то вони абсолютно
різні. Тобто своєрідна у Рюгера R10 в цьому плані, але звичайно, що в Рюгер SFAR не стануть магазини. Вірніше, від R15 стануть, але працювати ж не буде. Тобто тут все повністю своє. Затворна група, скоріш за все, коротша, не така стандартна. Іначе як казали, що сам Bolt Carrier може бути таким самим, як у R15, тільки личина затвора буде під 308 набір. Ну, симпатична гвинтівка, якщо чесно. Так що давайте перейдемо до іншої. Добрий день. Це Diamondback DB10 308 калібрі. Все говорить про те, що це DB-шка. Ось надпис, тут логотип фірми Diamondback. З лівого боку так само на борту написано Diamondback. Важча, мені так здається, від Ругера, мабуть, разом в півтора. Єдине, що прикольно, зроблено forward assist, тобто по-нашому допіхати, здвинутий трохи вперед, і це зручніше, коли ви, так, наприклад, працюєте і можете великим пальцем щось відпрацювати. Звичайно, ніякої амбідекстерності немає, теж зроблений скос такий під те, щоб вставляти магазин. Передня частина зроблена набагато масивніше, такий палець є куди покласти для тригер цей. І, мабуть, передня частина більше зроблена для того, щоб саме витримувати великі навантаження. Задня частина теж велика, але це стандартна, як у DB10. Бачимо, що рукоятка тут стоїть від маху, це К2, тобто більш у неї кут вниз зроблений. І ось скільки місця ще лишається на ловері DB10, на відміну від R15. Звичайно, рукоятка в зворах, але, як бачите, дуже довгий хід. От у SFAR Ругера там хід як R15, коротенький, то класно, як на мене. Тож що, тут звичайний, як він, CTR приклад, ну, з фіксуванням, але все одно трошки люфтить. Звичайна труба, моя К2 і на 20 набоїв махтуючий магазин. Сам ловер прикольний з одного боку, але таке, трошки важкувато. Я вже втомився. Ту я тримав, було легше. Тут теж зроблено, до речі, на хангварді зверху виямка. Ствол, зверніть увагу, тут 16 дюймів і це нержавійка. З приводу дульника, ну, в даному випадку я б не сказав, що це ДГК, більше схоже на полум'ягазник, хоча ці отвори з боків для розкидання газів, а зверху для того, щоб не так сильно підкидало ствол при стрільбі. Як я сказав, нержавійка, тут 308 написано, є канелюри для кращого охолодження і частково, можна сказати, що для полегшення ствола. Теж райфл система тут. Як бачите, там було 20 дюймів, тут 18 дюймів, і теж райфл система, тобто ствол тільки трохи виглядає. І така от система. Давайте спробуємо глянути, можливо, трошки всередині. Ну, всередині класична арка, єдине, що буде більша затворна група і масивна, ось він не важкий. От. І як бачите, на відміну від Ругера SFAR, дросельні отвори два тільки тут знаходяться посередині. Лічина доволі здорова. Класичний осем, так, трошки. Кіра туди заходить. DB10. Трохи дисбаланс вперед іде. Ствол хоч і з канелюрами, але доволі важкенький, якщо чесно. І, як то кажуть, на солодке, як
прапорщику люблять казати. І, в принципі, одна із таких доволі цікавих новинок – це DB-10, мало не сказав, R10 від Andro Army. Тобто бачимо логотип ACI, Andro Company Incorporated, чи як вони правильно звуться. І зверніть увагу, який прикольний у неї є ловер і апер. Тобто це повністю перероблений варіант ловера-апера від самої компанії. Тобто, ну, можна сказати, дизайнерський варіант. Зроблені витяжки, виямки для полегшення і для того, щоб він, ну, виглядає, він дуже класно, як на мене. Давайте я ближче спробую показати. Зверніть увагу, що немає Forward Assist на цей раз вже. Зроблений відбивач гільзи, яка виходить, і для полегшення зроблені витяжки. З лівого боку теж бачимо, витяжки є для полегшення, і також зверху зроблені для того ж полегшення. Пістолгріп – це EPG-16V2, більш зроблений кут, ще більший навіть, ніж у К2. І знизу теж, до речі, зверніть увагу, тут не можна замінити тригер гард, він зроблений заодно із цим ловером. Ну, мені з одного боку це ще більше подобається, ніж якщо він правильно зроблений, дизайнерський, ніж якісь ставити окремі. Так, що тут із написів є? Написів цікаво. Ну, дасткавер, на жаль, звичайний, кнопочка, теж трошки видно, що дизайнерська. До речі, магазин, зараз чекайте, прочитаю, Hexmag, тобто не Махун на цей раз, як бачите, гексагони звідусіль, що говорить про назву самого магазину, теж 20-ка. Трошки ваги додає, звичайно, товстий ствол. До речі, тут ствол вже не 18, а всього 16. На жаль, звичайний полум'ягасник типу А2, але під 308 калібр. Ствол 16 дюймов і мідл газова система. Оце, на жаль, така штука є, тому що для 308-го, я, чесно кажучи, ставив сюди райфл. Але цівка в них своя, трошки чимось нагадує POF USA. Так, всюди, звичайно, зараз уже йде давно в моду увійшов M-Lock, тому без питань багато чого можна прикупити з обвісів у магазині прапорщик і встановити на цю гвинтівку. Давайте я спробую відкрити, можливо, тут якось чимось відрізняється болт керлер, хоча це навряд чи. Так. Ну, звичайно, СМ-ку. А чому я не можу це увімкнув? Я думав, що не вмикається у СМ, коли навіть взведений курок. Дивіться, який масивний болт керлер. Ну, звичайна газова DI-система. 2 отвори для скидання. А от внизу зверніть увагу, які і з коротенькими насічками для роботи Forward Assist, якого тут, до речі, нема. Тобто Ball Carrier, наче стандартний, але Forward Assist немає в комплекті в цьому апері. Але він і так доволі цікаво виглядає, мені подобається, чесно кажучи. Звичайно, ножеві рукоятки, але і простенький приклад. Це навіть хто? Made in USA, вони самі випускають чи ні, я вже не пам'ятаю, самі Andro Army чи від когось. Ну, тобто, це основа, я б так сказав, під тюнінг тим, хто хоче прикласти руки, тобто цівку під заміну, встановлення регульованого збоку, хоча, чесно кажучи, хотілося б довшу газову систему сюди, але lower upper просто шикарно. Віз теж, ну, особисто я поміняв рукоятку, нічого поставив. А так гвинтівка виглядає дуже непогано.
Ціну я вам казати не буду, ви можете глянути на сайті магазину або прийти в магазин і її отримати. Ну, така собі ціна, DB10 трошки дешевша. Але DB10, як я сказав, вона важкіша, ніж Under Armour. І тут чисто ловий рапер таких нормальних грошей буде коштувати, тому, скоріш за все, і така ціна. Фурнітуру, я так розумію, поставили простеньку, іначе ціна ще вища була, тому, я думаю, так. Все, мені вже жарко. На цьому все. Дякую за увагу. Прапорщик, приходьте, дивіться, там, питайте, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на соцмережі, на мій телеграм-канал, приходьте до нас в телеграм-чат. Будемо спілкуватись про зброю, все, що стосується України в цілому, в нашому військовому воєнному стані. На жаль, ще я хочу випустити, до речі, відео про дозвільну, там деякі мутки. Як вияснилось, я думав, що ЄРЗ – це дуже гарно, насправді, ну, але про це пізніше. Тож, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відоси. Все, всім щасливо.